Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони ОК «Південь», доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, вітаємо. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Гуменюк, ну про новини з Одеси ми ще поговоримо і про курортний сезон, якого, очевидно, не буде. Але на початок про оперативну ситуацію, про те, як ніч минула в тому регіоні, який під вашим моніторингом. Ніч минула так само неспокійно, як і відповідає оперативній обстановці. Ворог продовжує обстріли, ворог продовжує тероризувати мирне населення. На жаль, час від часу вони намагаються все ж таки зайняти вогневі позиції і бити по мирному населенню на тих напрямках, де ми їх намагаємось витіснити. Саме тому ворог продовжує і застосовувати повітряні сили і намагається за допомогою авіації атакувати керованими авіаційними бомбами. Також характерною ознакою є використання літальних апаратів безпілотних, які за допомогою яких вони збирають інформацію і водночас наносять ураження на скупчення людей, на автівки, на навіть поодиноких громадян, які пересуваються територією. Так, за минулу добу є троє поранених на Херсонщині. Це якраз наслідок кидання от таких розривних гранат з дронів. Крім того, залишається досить важкою обстановка, пов'язана з розмінуванням, тому що ворог намагається атакувати навіть ті групи, які працюють над тим, щоб знешкоджувати ці снаряди, щоб вичищати сільськогосподарські площі. Тобто терор такий досить системний і спрямований суто проти налагодження мирного життя в регіоні. Тобто ворог, який перебуває на лівому березі, зараз полює за цивільними з допомогою дронів на правому, правильно ми вас зрозуміли? Так, абсолютно. Вони не мають таких стабільних, як то кажуть, успіхів завдяки артилерії, тому що наша контрбатарейна робота по їх позиціях на лівому березі результативною є. І вони намагаються використовувати дрони для того, щоб досягати все ж таки мирного населення і продовжувати його терор. Узбережжя Чорного моря, та інформація, яку ми вже оприлюднювали, я не буду вас про курортний сезон питати, а радше про, ну, напевно, бойові задачі і в цілому задачі військових. Вони можуть бути не лише бойовими на узбережжі Чорного моря, тут і про розмінування може йтися, і в цілому про те, які задачі стоять от на цей період теплої весняної лінії. Ну, треба усвідомлювати, що незважаючи на нашу результативну роботу щодо відсунення ворожого корабельного угруповання на досить потужну відстань, вони не наважуються наближатися ближче ніж 100 морських миль, оскільки бояться ураження нашою зброєю. Все ж таки ми не виключаємо в абсолюті ту саму протидесантну оборону, і узбережжя до неї готове, відповідні споруди створені, тому що ми знаємо і пам'ятаємо, на початку повномасштабного вторгнення вони вдавалися до дуже відчайдушних кроків, висилаючи такі диверсійно-розвідувальні групи до нашого узбережжя. І ворог має знати, що узбережжя захищено, і дійсно воно є лінією оборони. Але крім того, вони все ж таки своїми атаками підкреслюють, що узбережжя в тому числі є і лінією небезпеки. Якщо проаналізувати минулорічний період, ось цей якраз теплий такий, сприятливий для використання узбережжя для відпочинку, якраз в цей період ворог дуже потужно атакував саме рекреаційну зону, ті місця, де люди можуть скупчуватись і намагатися організувати якийсь відпочинок. Саме тому командування, опікуючись безпекою, попереджає місцеву владу про необхідність доведення до населення, в тому числі і організації, правильної організації відпочинку десь в районі узбережжя, тобто на відповідній безпечній відстані з урахуванням заходів безпеки, влаштування сховищ і так далі. Але треба пам'ятати про мінну небезпеку. І минулого літа було відразу кілька випадків, коли гинули люди просто під час купання у воді. Пані Наталію, Дві минулі ночі Росія атакувала південь шахедами. До цього була якась така перерва. Чи є у вас розуміння,
Це зараз зміна тактики, чи вони піднакопичували ресурси? От що відбувалося? Чому було тихо, а тепер ось дві ночі підряд вони почали активно, масовано атакувати? Звісно, вони накопичували резерви. Ми бачимо, що доведені до критичного мінімуму їх ракетні запаси змушують їх брати такі паузи і вишукувати альтернативні способи тиску на тилові райони України. Саме тому вони в очікуванні додаткової партії дронів камікадзе брали таку паузу. Тепер вони отримали цю партію і починають її використовувати. Ми спостерігали їх атаку по Миколаївщині саме цією новою партією, і така сама позначка була на тих дронах, які атакували Одещину. Саме тому можливо повторення таких атак, оскільки вони, отримавши партію, починають її використовувати для підтримання ось того терористичного стану і напруженості у місцевого населення. Крім того, треба розуміти, що основна ціль їх не тільки психологічний стан людей, а вони дійсно полюють і за системами протиповітряної оборони, і вишукують об'єкти критичної інфраструктури, так як вони продовжують це робити, зокрема, і в прифронтових територіях. Якщо говорити про напрямки атак по Херсонщині, наприклад, вони за минулу добу намагалися поцілити і в автотранспортне підприємство, об'єкти критичної інфраструктури. Тобто це вся та тактика, яка спрямована на пригнічення, економічне пригнічення і соціальне регіон. Ви сказали про нову партію, а як визначили, що це вже нова партія? Це якісь модифіковані дрони чи інше маркування? Що там? Вони мають відповідні маркування, і ми їх відстежимо. Так само є інформація від Інституту вивчення війни, це західна авторитетна організація, про те, що росіяни, використовуючи усі шахеди, вдаються до такої ніби тактики компенсувати нестачу ракет, які вони мають, тобто замістити ось таким чином. Чи простежується це по півдню України, чи можна взяти за основу те, про що говорять у Інституті вивчення війни? Так, це цілком логічний висновок, тому що ми також спостерігаємо, що використання ракет в них мінімізовано за останній час. Ми бачимо, що, наприклад, при тому, що в морі перебувають ракети носії на чергуванні, вони поки їх не застосовують. Це вочевидь економія калібрів тих самих, тому що це високоточна зброя і високовартісна. Також ми спостерігаємо, що якщо і відбуваються ракетні атаки, зведені Генерального штабу, ви їх бачите. Зокрема, в основному це використання ракет проти радіолокаційних, тобто це знов-таки спрямоване на знищення системи протиповітряної оборони. Що стосується півдня, вони дійсно побоюються, що наші системи протиповітряної оборони зможуть сягнути тих літаків, які є постачальниками керованих авіаційних бомб, чим вони поки що, ну, скажімо так, жорстко граються з нашим населенням, використовуючи той факт, що ми не можемо досягнути самих літаків. Час, коли вони можуть застосувати ось ці ракетоносії, про які ви говорите, з моря, чи є, ну, певний прогноз, розуміння, від чого це взагалі залежить? Коли ракетоносії перебувають на чергуванні в морі, це означає, що вони абсолютно готові до застосування, і це дійсно період нами оцінюється як висока ракетна загроза, тому що це дійсно буквально миттєвий проміжок часу від прийняття рішення до самого пуску. Тому вони можуть бути застосовані тоді, коли ворог буде обізнаний про конкретні координати, які йому потрібні для влучання високоточної зброї. Саме тому наразі підсилена і протидиверсійна робота серед тих людей, які були завербовані для збирання таких даних. Ми з Криму почали, давайте ними закінчимо. Чи є у вас нові дані? Бачили ми супутникові кадри цього ланцюга окопів. Чи фіксуєте ви, можливо, переміщення техніки, якісь інші ознаки до того, що Крим готується? Переміщення техніки і маневри підрозділами здійснюються практично постійно, тому що вони дійсно не відчувають спокою навіть вже на такій віддаленій території, як Кримський півострів. Вони розуміють, що їм постійно необхідно змінювати місця дислокації, саме через те, що ці відомості стають нам доступними, оскільки рух спротиву активізувався, і ми працюємо над тим, щоб от та сама робота
яка передує активним діям підрозділів в просуванні, була результативною. Тобто знищення запасів ворога на відстані в тилових районах – це дуже потужна підготовка до тих активних дій, які можуть бути максимально результативними. Ну і, може, останнє уточнення, буквально кількома словами, ситуація на узбережжі на території Автономної Республіки Крим. Чи моніторите ви, чи знаєте, що там зараз відбувається? Ми знаємо, що відбувається відміна курортного сезону через те, що в пісочок граються дорослі хлопчики. Але це розвага дуже короткотермінова і абсолютно безкорисна, безпотрібна їм. Дякуємо, пані Наталіо. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.